Шестеро людей постраждали в ДТП у Київській області. Сьогодні вранці у селі Лютіж Вишгородського району не розминулися дві маршрутки з пасажирами. Мікроавтобус «Мерседес» закрутило на слизькій дорозі і винесло на зустрічну смугу. У цей момент на повній швидкості в нього влетів автобус «Богдан». П'ятьох пасажирів і водія «Богдана» доправили до лікарні. Водій «Мерседеса», як повідомив портал «Київ оперативний», з місця аварії втік. Зараз його розшукують.